Шановні колеги, ще раз доброго ранку. Починаємо. 4-й форум розвитку громадянського суспільства, і тема у нас дуже важлива – змінити себе, щоб змінити країну. Ми будемо говорити про предметні речі, про те, як нам стати більш професійними, як нам взяти на себе більше відповідальності і не просто взяти, а зробити ті речі, які ми обіцяємо зробити собі, зробити суспільству, як ми обіцяємо проконтролювати і допомогти владі. Це все дуже реальні, важливі речі. Я нагадаю, можливо, коротко, як відбувалися зміни в українському суспільстві протягом останніх 2 майданів. Є у нас така. Це моя особиста думка, а проблема мені, моїх колег, моїх людей, які вийшли на Майдан, але після Майдану повернулися просто до своїх справ і стали жити тим життям, яке було до того, що нам вийшли змінити Україну. Фінансування громадських організацій з боку держбюджету. Решливе питання. Є законопроект? Як мінімум, це є в проєкті стратегії. Воно буде сьогодні обговорюватися, тому я думаю, з цим стикаються виступати представників організації громадянського суспільства. Зараз практично так, по тарілці розмазується і дуже часто дуже певним структурам видається. Треба, щоб це було прозоро, чітко і незрозумілі цілі. Треба, я погоджуюся, які кроки. Для того, значить, перше, воно має бути в стратегії, потім це питання оподаткування діяльності громадянського суспільства, взагалі взаємодії, фіскальної взаємодії держави. Тут йдеться про включення цього податкового кодексу. І третє, звичайно, в поточному законодавстві, тоді разом з організаціями громадянського суспільства внесення змін до законодавства, щоб ці всі форми були прописані, щоб ті кошти, які бюджетом виділяються в рамках різних урядових структур, були або зведені в один фонд, це в багатьох країнах з прозорим конкурсом і зрозумілим механізмом розподілу. Дякую. Користуючись нагодою, одразу запрошую вас на ефір з цієї теми на Громадське радіо. Поговоримо десь на півгодини, вас розтерзаємо і виб'ємо з вас конкретний план дій, принаймні те, що залежить від вас. В цьому сенсі буде радий бути експертом. Дякую. Ніяк не борються, бо корупція подолана. І зараз ми в Швеції вивчаємо, як вирішуються гендерні питання і так далі. Тобто нам... Earlier this morning that more than 50% of all the participants are coming from outside here, from all over the country, from the east, from Crimea, from the west. And I think this is such a great platform to bring together all of the civil society organizations. Сьогодні зранку я чув від організаторів такий факт, що близько 50% чи половина учасників є з-поза меж Києва. Це із Сходу, із Заходу, з Криму. І сьогоднішній захід є чудовою платформою для спілкування і діалогу. As was mentioned by our great moderator, gender equality and women's rights is one of